Вітаю всіх, хто з нами на п'ятому. Відстежує події цієї неділі, 7 січня. Головне станом на 15 у часі новин. Тіло дитини витягли з-під завалів зруйнованого будинку у селі Рівне на Донеччині. Про це повідомляють в ДСНС. Шукають ще 5 людей. Загалом через російську атаку поранені 9 осіб. Тобто ото, де кратер, то центр будинку? Ото центр дому. Да, прямо по центру дому прильот. Вот это летняя кухня была. Там спальня. В спальне, кстати, в дальней нашли девочку. Покровський район російські окупанти атакували напередодні ввечері. Одну людину врятували з-під завалів двох зруйнованих будинків у самому Покровську. Рятувальники дістали тіло жінки. Тривають пошуки ще 4 осіб. Зранку росіяни вкотре атакували Херсон. 2 людей загинули. Був поранений чоловік, його ушпиталили, але врятувати так і не змогли. Серце зупинилося. Москалота поцілила у житловий будинок у обласному центрі. Одна жінка загинула і ще одна поранена. Росіяни вдарили по церкві у селі Садове. Постраждав літній чоловік. Раніше повідомлялося про одного пораненого чоловіка у Херсоні. На момент атаки він був у середмісті. Минулого вечора російська армія вдарила з авіації по одному із населених пунктів Береславського району. Пошкодила житлові будинки та господарчі споруди. Цієї ночі окупанти запустили по Україні 28 шахедів. Дрони летіли з Приморсько-Ахтарська. Основні напрямки удару – південь та схід. Сили протиповітряної оборони збили 21 безпілотник. Їх знищили у небі над Запорізькою, Миколаївською, Одеською, Дніпропетровською, Кіровоградською, Вінницькою та Черкаською областями. Залучали зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи. Трощимо ворожу логістику. ЗСУ знищили недобудований залізничний міст окупантів під Маріуполем. Про це повідомив радник міського голови Петро Андрющенко. У вересні росіяни намагалися побудувати пряме залізничне сполучення з Маріуполем, Волновахою та Донецьком. Тому вони розпочали будівництво залізничного мосту біля села Гранітне через річку Кальміус. Це мала бути гілка з Таганрогу та Ростова-на-Дону. Ця дорога зменшила б залежність від Кримського мосту. Але добудувати її не вийшло. Планам завадив точний удар. Вороже ППО намагалося відбити атаку, але безуспішно. Крім мосту, знищені цистерни з пальним та інженерний транспорт біля Гранітного. Не треба робити з цього катастрофу. Затримки постачання F-16 в Україну немає. Речник командування повітряних сил Юрій Ігнат спростував інформацію данського видання, яке писало про запізнення поставок винищувачів на півроку. В етері телемарафону Ігнат наголосив, що на офіційному сайті Міністерства оборони Данії немає жодних заяв щодо затримки F-16. Зазначив, що винищувачі прибудуть до України навесні. Що йдеться в статті, немає офіційних заяв, тому давайте дивитися на всі заяви не через ЗМІ, очікувати, як це відбувається там. І західні ЗМІ дуже часто нас дивують якимись заявами з посиланням на якісь свої джерела в урядах і так далі. Є офіційні заяви і будемо їх дотримуватися. Мороз, вуличні багаття та відчай. У Московській області – опалювальна катастрофа. Мешканці вже кілька діб замерзають у власних оселях. У Подольську оголосили режим надзвичайної ситуації. На початку року в місті прорвало теплотрасу. Без тепла залишилися багатоквартирні будинки одного з мікрорайонів. На вулиці тим часом дуже зимно. Стовпчики термометрів тримаються на рівні 14 градусів морозу. Порив труб у місті не полагодили і донині. Надзвичайні служби дезорганізовані. За цей час система централізованого опалення встигла примерзнути. Запуск обігріву призводить до нових проривів. З ладу виходять котельні та електропідстанції. Система не витримує перезавантаження. А влада Московської області тим часом пішла у новорічну відпустку. З губернатором Підмосков'я не було зв'язку кілька діб. Московити змушені палити багаття. Кажуть, на вулиці тепліше, аніж у промерзлих будинках. Луткальна 12, 6 число, ми замерзаємо. Жителі виходять з пікетом
Ждем дрова, потому что дома холодно, теплее даже на улице. Просьба администрации откликнуться на нашу просьбу. ЕДС молчит, администрации все равно. Новикову привет большой! В Україні погіршується погода. Синоптики прогнозують зниження температури до мінус 25 у деяких регіонах. Низькі показники – це великий стрес для всієї енергетичної системи України. Про це в етері телемарафону зазначив Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. За його словами, енергетична система готова до погодних викликів, однак через торішні обстріли деякі енергетичні блоки перебувають в аварійному стані. Дефіцит потужностей компенсують за рахунок імпорту, залучивши операторів енергосистем країн Європейського Союзу. Проте у пікові години дефіцит може стати відчутним. Тоді відбуватимуться планові точкові відключення світла. Омельченко зазначив, що вони не будуть масштабними. Також він закликав українців допомогти енергосистемі і зменшити енергоспоживання зранку та ввечері. Профільний комітет Верховної Ради продовжує розгляд законопроєкту про мобілізацію. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив голова комітету Олександр Завітневич. Обговорення проходить разом із представниками ЗСУ та Міністерства оборони. У ньому брали участь головнокомандувач, Залужний, начальник Генштабу Шаптала та міністр оборони Умеров. Нардеп зазначив, що окремі норми законопроєкту зазнають істотних змін під час розгляду у парламенті. Фінальне рішення щодо законопроєкту планують ухвалити у вівторок. Так, було гаряче. Жваві дискусії, різні аргументи, інколи навіть дуже емоційно. Є низка дискусійних норм, які не схвалюють члени комітету. Зараз головне завдання – знайти баланс між конституційними правами та необхідними заходами для вирішення завдань мобілізації, які ці права обмежують. Також необхідно враховувати можливості економіки. Є вкрай складні питання фінансового забезпечення мобілізаційних заходів, джерел покриття потреб. Чільниця МЗС Японії прибула з робочим візитом до України. Йоко Камікава відвідала меморіал жертв російської агресії у Бучі, віддала шану закатованим та вбитим українцям внаслідок терору армії РФ. У програмі візиту низка зустрічей з урядовцями України зустрінеться із міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Мета візиту – продемонструвати рішучу підтримку по воєнному відновленню та реконструкції України, зауважили у японському МЗС. Крім політичної програми, чільниця візьме участь у гуманітарній місії. Японія передасть Україні потужне енергетичне обладнання. Шарль Мішель достроково полишить посаду президента Європейської Ради. Про це посадовець розповів під час інтерв'ю бельгійським медіа. Натомість спробує свої сили на виборах до Європарламенту. Вони заплановані на червень. Балотуватиметься політик від партії «Реформаторський рух». Якщо ж його оберуть до Європарламенту, то місце президента Євроради звільниться вже у середині липня. До того часу лідери ЄС мають погодити нову кандидатуру. Ставки вкрай високі. Тимчасова альтернатива Мішелю – це Віктор Орбан. Прем'єр Угорщини може перейняти повноваження як лідер країни, яка головує в Раді ЄС. Відставка Шарля Мішеля безпрецедентна в європейській історії. Вперше президент Євроради йде з посади достроково. Його повноваження добігало кінця в листопаді. Рішення про відставку може стати проблемою для лідерів ЄС, пише видання «Політіко». Зазвичай вони мають більше часу для розгляду кандидатів. Польські фермери припинили блокаду пункту пропуску Медика Шагині. Про це у коментарі агенції РБК «Україна» заявив Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. Акцію протесту зупинили напередодні о 21-й годині за Києвом. Нині проблеми з рухом немає. Оформлення та пропуск вантажного транспорту на в'їзді до України триває у звичайному режимі. На перетині кордону очікують щонайменше 6 сотень вантажівок. Напередодні стало відомо про угоду між урядом Польщі та блокадниками. Польська влада пішла на поступки. Міністр сільського господарства Польщі задовольнив вимоги протестного руху. Урядовець пообіцяв надати субсидії на кукурудзу та зберегти без змін сільськогосподарський податок. Також уряд збільшить кредитування аграріїв.
Нагадаю, поляки блокували рух українських вантажівок з листопада минулого року. Приплив з Росії по Десні. Прикордонники виявили великогабаритний плавучий об'єкт. Відео опублікували у Держприкордонслужбі. Охоронці рубежів на Чернігівщині помітили підозрілу споруду. Вони спостерігали, поки об'єкт не зупинився поблизу берега на українській території. Виявилося, що це понтонний міст, який донедавна слугував росіянам переправою. Сапери твердять, що він не становить жодної загрози. На цьому три крапки. Продовжуємо відстежувати події неділі. Більше вже у наступних випусках.